Продовжуємо марафон випуском новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Повітряні сили вночі збили 20 із 22 ударних безпілотників. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. ППО працювало в Херсонській, Сумській, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. У Ніжині шахет влучив у гуртожиток та інфраструктурний об'єкт, поранено людину. А «Укренерго» повідомило, ударів завдали по енергооб'єктах у Житомирській та Чернігівській областях, через що у низки абонентів зникало світло. Загалом Україну атакували з трьох напрямків. Із Ростовської області Росія запустила балістичну ракету «Іскандер-М» по Донеччині, а шахеди летіли з Кримського мису, Чауда та Курська. Майже 150 бойових зіткнень на різних ділянках фронту сталося за минулу добу. Про це у свіжому зведенні повідомляє наш Генштаб. Найгарячіша ситуація нині на Покровському напрямку. Там майже третина усіх боїв. Складна ситуація і на Курахівському напрямку, де сили оборони відбили 19 атак. Продовжує тиснути ворог і на Харківщині. 9 зіткнень сталося біля Глибокого, Вовчанська та Тихого. Крім цього, за добу наша авіація і артилерія завдали 17 ударів по районах зосередження особового складу противника. Втрати ворога за день становлять 950 осіб вбитими та пораненими. Спалено 7 танків, 11 бойових броньованих машин та 36 артилерійських систем. Понад сотню вибухів протягом дня зафіксували на Сумщині. Напередодні ворог обстріляв 12 громад регіону, повідомляє обласна військова адміністрація. Найбільше дісталося Великописарівській та Білопільській громадам. З території Росії окупанти били з мінометів та артилерії, а також запускали впівдрони та скидали з безпілотників вибухівку. Графіки вимкнень сьогодні діють із 5 ранку до опівночі. Споживання електроенергії за останню годину відчутно зросло. Це видно на мапі. Червона зона розширилася. До неї увійшли Миколаївська та Рівненська області. Там використання перевищує 150%. Також вийшли за ліміти у Запорізькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Івано-Франківській та Житомирській областях. Лише дві області – Чернівецька та Донецька – у зеленій зоні. Більшість регіонів – жовті. Це означає, що майже всі в Україні слід суттєво заощаджувати електроенергію. Болюче та неминуче і необхідне рішення для нашої перемоги – підвищення податків. Того тижня запропонував уряд, бо в оборонному бюджеті до кінця року утворилася діра. Війна кожного дня потребує в середньому 5,5 мільярдів гривень, кажуть у Мінфіні. На армію ми витрачаємо лише власні гроші. Міжнародна допомога йде на соціальні видатки. Багато пільг було впроваджено на початку повномасштабної війни, але нині час непопулярних рішень. Затяжна війна висмоктує ресурси. На початку року через затягування з американською допомогою в оборонному бюджеті України утворилася дірка. Тоді, взимку і навесні, ми почали витрачати на зброю гроші, передбачені на зарплати військовим. Настав час цю дірку латати. 18 липня Кабмін схвалив проєкт змін до Держбюджету і Податкового кодексу. Урядовці пропонують скерувати на сили оборони додаткові 500 мільярдів гривень на виплати бійцям, закупівлю військової техніки, фортифікації. Де думають взяти ці гроші, скоротити поточні видатки на майже 66 мільярдів. І те, про що всі боялися говорити вголос – підвищити податки. Наша боротьба з агресією фінансується за рахунок виключно внутрішніх джерел. Кожна гривня, сплачена громадянами та підприємцями в Держбюджет України, йде на фінансування захисту та оборони. Військовий бюджет РФ переважає український у майже 3 рази. Війна невблаганна і вона триває. Міжнародний досвід показує, що країни, які своєчасно ухвалюють складні рішення, виграють війни. Гроші треба на оборону, тож підняти хочуть військовий збір. Для фізосіб, котрі зараз відраховують від зарплати 1,5%, він може зрости до 5. Запровадити військовий збір пропонують для ФОПів. Першої, другої та четвертої груп – 5% від 2 мінімальних зарплат. Це 800 гривень щомісяця. Для третьої групи – 1% від доходу, тобто підприємці платитимуть не 5%, як зараз, а 6%. І найбільш суперечливий, на думку економістів, військовий збір для юридичних осіб – 1% від доходу. Весь пакет, який пропонується, він націлений повністю на білий бізнес, який платить податки. Зрозуміло, що податки найлегше стягувати з тих, хто вже їх і так платить. Натомість в пропозиціях уряду немає додаткових ідей, як боротися з тінню, там, де держава роками втрачає мільярди.
близько 300 мільярдів гривень щороку у бюджету. Найбільше це контрабанда та сірий імпорт, 120-150 мільярдів. Чорні зарплати в конвертах, це 110-120 мільярдів. І контрафакт на третьому місці, це 40-45 мільярдів. Все це можна подолати, реформувавши, перезавантаживши БЕП, податкову і митну службу. Ці законопроекти напрацьовані, вже рік лежать в парламенті і, на жаль, не рухаються в силу того, що є різні інтереси. Тоді як від підвищення військового збору планують отримати 122 мільярди гривень. Але є ризик, що частина білого бізнесу, який сумлінно платить податки і напряму допомагає армії, або закриється, або піде в тінь. І ефект від ініціатив буде прямо протилежний. Підвищення податкових ставок, воно не призведе до зборів збільшення. Тому що і так сьогодні економіка працює на максимумі. Треба робити все, щоб економіка зростала. Щоб зростала корова, щоб вона більше давала молока. Не можна, в принципі, доїти цю корову далі, далі, далі. Проігнорували урядовці ідею з підвищенням ПДВ з 20% до 23%. Так, ціни трохи б зросли, це відчули б споживачі. Але економіці не нашкодило. Їх платять навіть учасники тіньової економіки. Тобто ті, хто не є офіційно працевлаштованими, ті, хто мають якийсь незареєстрований бізнес, котрий не звітує повністю про всі свої заробітки, все одно він ці заробітки витрачає в українських магазинах, на заправках і так далі. Там курить цигарки, на жаль, там або вживає алкоголь. За більші акцизи на пальне парламент вже проголосував. Вони зростуть з 1 вересня. Акцизи на тютюн чекають другого читання. І, можливо, зростуть акцизи на солодкі газовані напої. Це пропонує уряд. Схвально економісти оцінюють ідею Кабміну запровадити так званий податок на розкіш. Військовий збір на купівлю ювелірних виробів – 30% від вартості, 15% від вартості нових автівок, 5% з продажу нерухомості, 5% від ціни на банківські метали. І сюди ж урядовці прописали 5% від тарифу за користування мобільним зв'язком. Але вкотре між державою та суспільством недостатньо комунікації. Людям треба розтлумачувати, ми програємо війну, якщо не буде грошей на оборону. У нас іншого варіанту і нема. Нам треба кошти на війну. Нам потрібно для того, щоб мати хоч якийсь то паритет, тому що ворог витрачає значний фінансовий ресурс. У нас не так і багато можливостей, і тому сьогодні, дійсно піднімаючи податки, кожен із нас має прийняти ще більш активну участь в фінансуванні витрат на оборону. Податкові зміни потрібні, щоб впевненіше зайти у 25-й рік, аргументував свої пропозиції міністр фінансів Сергій Марченко. Бо початок 24-го показав, опиратися тільки на підтримку партнерів хибно. Чи зросте військовий збір і для кого, та чи будуть інші податкові новації, остаточно вирішуватиме парламент. Тож законопроєкт ще може суттєво змінитися. Наталя Кулик, Факт, ICTV, Марафон, Єдині новини. Сьогодні у Парижі офіційно розпочинаються 33-ті літні Олімпійські ігри. Вперше в історії церемонія відкриття відбудеться не на стадіоні, а на воді. Команди пропливуть у човнах річкою Сена вздовж усього міста. Маршрут становитиме 6 кілометрів. Офіційно ж протокольні заходи відбудуться у садах Тракадеро, неподалік Ейфелевої вежі. Олімпійські ігри урочисто відкриє президент Франції Еммануель Макрон. Самі ж змагання триватимуть до 11 серпня. Участь у них візьмуть 10,5 тисяч спортсменів, які розіграють понад 300 комплектів нагород у 32 видах спорту. Вперше в історії відбудуться змагання з танцювальної дисципліни брейк-дансу. Аби залучити більше молоді, організатори також додали до дисциплін серфінг, скейтбординг та скелелазіння. Україну представлять 140 атлетів, котрі змагатимуться у 23 видах спорту. В іграх візьмуть участь 15 російських спортсменів під нейтральним статусом. Попри заклики України, яка виступає проти допуску росіян до турнірів у будь-якому статусі, Міжнародний олімпійський комітет все ж вирішив залучити атлетів, які відповідають так званим критеріям нейтральності, тобто не підтримують війну проти України і не належать до військових формувань. 18-річного затриманого за підозрою вбивства Ірини Фаріон перевезуть із Дніпра до Львова, аби обрати запобіжний захід. Про це повідомляє прокуратура Львівської області. Коли саме відбудеться судове засідання, поки невідомо. Незабаром поліція прилюднить більше деталей, повідомує президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Нагадаю, підозрюваного у вбивстві затримали вчора у Дніпрі. За словами голови МВС Ігоря Клименка, пошуки тривали 140 годин. Перевірили кожен куточок за маршрутом відходу стрільця –
та обшукали близько 100 гектарів лісу. За даними слідства, підозрюваний за час перебування у Львові орендував щонайменше 3 квартири, а до злочину готувався 2 місяці. Слідство схиляється до думки, що він лише виконавець. Сам хлопець родом із Дніпра. Журналісти проєкту «Радіо Свобода Схеми» поспілкувалися з його батьком. Той служить у ЗСУ. Сина давно не бачив, але, каже, спілкувався з ним постійно. У те, що він винен, не вірить і каже, що мотиву вбивати хлопець не мав. Нещодавно закінчив курси керування безпілотниками, щоб долучитися до українського війська. Також, згідно з даними журналістів, він був підписаний на неонацистські пабліки, а в січні цього року згадував про російське неонацистське угруповання НСВП, яке взяло на себе відповідальність за вбивство. Цю інформацію поліція перевіряє. Нагадаю, в мовознавицю Ірину Фаріон стріляли ввечері 19 липня біля її дому у Львові. Згодом вона померла у лікарні. На Закарпатті для дружин, мам та сестер загиблих і полонених азовців та військових з інших підрозділів благодійники організували рекреаційно-психологічну програму «Джерело сили». 14 жінок із різних регіонів країни посеред гір горювали, плакали і зцілювалися від болю. Їхні душі досі кричать. У Карпатах вони наповнювалися позитивом, піднімаючись на полонини, збираючи трави і купаючись у гірських чанах. Зі згорюваними жінками постійно працювала психологиня, щоб допомогти їм зцілитися та покращити ментальне здоров'я. Це мої плоди, мої 6 дітей. Оце моє коріння. Я хочу його зобразити таким могутнім. Ірина Козирєва з передмістя Києва, мама двох захисників. На психологічному занятті малює своє символічне дерево життя. Її син Ярослав ще до Великої війни пішов у полк Азов. Був простим солдатом, захищав Маріуполь. І вже 27 місяців у російському полоні. Жінка досі не знає, де він і в якому стані. Він був у бараці 200, в тому бараці, де росіяни вчинили теракт в Оленівці. Він був поранений, потім у Таганрог доправили. І більше я нічого не знаю. Ще один син Ірини, 23-річний Роберт, теж захищає Україну. Понад 2 роки тому, коли полонили брата, залишив навчання і пішов воювати. У жінки кричить душа. Я останні півроку просто лежала. У мене вже була така апатія, я не знаходила сенсів вставати з ліжка. Я за цю програму вхопилася як за соломинку. У селі Подобовець посеред Карпат разом з Іриною психологічну підтримку отримують ще 13 жінок з різних областей. Мами, дружини, сестри, наречені полонених і загиблих бійців. Наталія Ходаківська – мама азовця з позивним «Ходор». Він теж захищав Маріуполь. 8 травня 22-го рашисти скинули на Азовсталь протибункерну бомбу. Там був її син. Поки нема тіла, все одно вірю, не вірю, все одно чекаю. Син завжди мріяв про гори і я дивлюсь на це все його очима. Просто я скрізь його прапором. Тут серед гір жінки разом переживають горе, разом плачуть і стілюються. Так легше. Повністю я була фізично і психологічно, ну, як зруйнована. Цьому проєкту я взагалі неймовірно вдячна. Дає сили все, краєвиди, оточення. Мені дуже комфортно було спілкуватися з людьми, які могли мене зрозуміти. У жінок насичена програма. Підйом на полонину, купання в чанах, збір квітів. З ними постійно працює психологиня Світлана Кумінко, українка з Канади. Вона ще й співзасновниця фонду «Клинова надія», який за останні 10 років допоміг українцям на понад 27 мільйонів канадських доларів. Ми вчилися відпускати манюсінькими такими кроками біль і в серці робити більше простору для любові. У нас були тілесні практики. Ми вчились правильно дихати. Співавторка програми – активістка Оксана Гурська. Вона теж чекає рідну людину з російського полону. Пише вірші, видала книгу, створила патріотичну виставу і збирає в Канаді гроші на підтримку українців. Ми малюємо, ми співаємо, ми робимо намистечко. Просто допомагаємо одна одній. Це допомагає розкритися і трохи звільнити свою душу від болю і від страждання. Проєкт планують продовжувати, аби й надалі підтримувати жінок, які пережили важку втрату. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.